Незабаром, уже наприкінці грудня, буде вже 4 роки, як, слава Богу, вас звільнили з полону. Що ви з цього приводу відчуваєте? Життя продовжується, хоч воно почалося знову, тому що будь-яка людина, яка перебувала в таких умовах, вона начебто народжується заново. І тим більше, що все, що там було в минулому, залишилося там, далеко, за обрієм, і ти починаєш нове життя. Тому що ти відчуваєш? Ну, відчуваєш, що треба жити далі. На початку 2016 року вас заарештували донецькі сепаратисти і ув'язнили на цілих 2 роки і фактично ні за що. Да, ну, так вийшло, що я певний час залишався на цій території. Родина виїхала ще в 2014 році, і дружина, і молодший син зі своєю дружиною. Я залишався з старшим сином, який вже з 98-го року, він зі зламаним хребтом лежить, і треба було його доглядати і думати, як його вивозити. Но для того, щоб вивезти людину в такому стані, потрібні необхідні умови. З одного боку, це технічні, це автівка і функціональна ліжка, а з іншого боку, очікування, коли закінчиться ця гаряча фаза, щоб перевозити через блокпости, більш-менш, ну я не скажу, що спокійно, але все ж таки. І тому я планував вивозити його якраз навесні 16-го року, коли вже тепліше буде. Я потім дізнався, що за мною вже була наружка, і давно наружка була, тому що були доноси. І в той день, вранці, 27 січня, на площі Леніна підірвали пам'ятник Леніну. Невідомо хто, одні кажуть, що це там українські партизани, інші кажуть, що самі це сепаратисти зробили. Ну, це їхня історія. Але ж це привід для них, щоб робити так звані рейди. І от вони зрозуміло йшли на ті квартири, де у них були вже там спостереження. І я виносив сміття, ну там за такими буденними справами виходив. І там вже чекали люди з автоматами, які повезли мене до будівлі так званого МДБ, МГБ, Міністерства державної безпеки, яку вони створили ще на початку війни. Це певний проєкт ФСБ, тому що вони керуються ФСБ. І, я б сказав так, це своєрідний експеримент вони проводять на цих територіях, використовуючи саме цей інструмент. Його мета – це, з одного боку, витіснення з регіону активної меншості і залякування пасивної більшості. Ну, це традиційна така система. Вони відпрацьовували і відпрацьовують на цих територіях те, що потім вони втілюють вже в Росії як в тоталітарній системі. І я опинився в підвалі, цього приміщення, яке вони використовують для свого так званого міністерства. І це дійсно підвали, реальні підвали, там, де люди знаходяться в, ну, в непридатних для цього умовах. У них така система, вони заарештовують після незаконно, використовують ці от приміщення незаконні і непридатні для взагалі життя. Це господарські колись були приміщення, там залишки меблі залишилися неподекуди. І зробили з цього камери, з цих кам'яних мішків підвальних. І там люди знаходились, хто на підлозі лежав, хто на рештках меблі. І ось з цього починається моє перебування вже в полоні. Потім будуть і камери з карними злочинцями, будуть камери з їхніми бойовиками, потім будуть камери смертників, колонії, ну, тобто весь набір.
І через декілька таких днів непевності, ви ж розумієте, коли людина потрапляє в таких умовах, у неї перше – це шок. Шок, вона абсолютно не розуміє, що відбувається. І найбільше бентежила, зрозуміла те, що там залишився мій син. Він залишився один. Непризволяще його вони кинули, зайшли в приміщення, винесли все, що тільки можна було винести, і кинули його одного. Я не знав, що з ним. І це таке страшне переживання. Це не просто тривога, це вже таке психологічне, я б сказав, перенавантаження. Тому що ти знаходишся в умовах, де ти не можеш ніякий сигнал інформаційний там подати назовні, не отримати якусь інформацію, хоч невеличку. А потім, через декілька днів, вони повели на допит, так званий, тому що, я говорю так званий, тому що ніякого допиту немає. А перша фраза, яка я почув, вас ніколи не питали? І з цього моменту починається, ну, традиційно, можливо, для всіх полонених, заручників, історія. Історія катування. Катують вони довго, з насолодою, змінюючи один одного. І це у них такий конвеєр, я б сказав так. Ти з мішком на голові, ти їх не бачиш, зрозуміло, і ти не можеш, не розумієш, що відбувається. Це і побиття, це електричний струм, це і розстріли, імітація розстрілів, руська рулетка, ну, ось набір. І це якраз той період перебування, перший період, шоковий період. Потім починається довгий період іншої травми, травми очікування. Тому що ти не знаєш, чи вийдеш ти звідси, чи повернешся на волю, чи борються за тебе. І це також довгий період. І це другий етап, другої травми. Ну, а третій період – це повернення. Це все одно є частина твого полону. Тому що ти так чи інакше маєш ті спогади, які, я б сказав так, затерли ту твою частину життя, яка була до того. І вони витісняють, зрозуміло. І ти, як людина, яка починає нове життя в новому середовищі, ти так чи інакше залишаєшся один на один. Ти не можеш все розказати там рідним, близьким. Ти можеш тільки мовчки там передивитися на один одного з іншими полоненими. Вони розуміють твоє мовчання, а ти їх мовчання розумієш. І от цей період, період нового твого життя, як продовження, і ти не знаєш, от всі складові, які були у тебе до того, чи повернуться вони в твоє життя. У тебе немає де жити, у тебе починається новий простір твоєї роботи, якщо в тебе є робота, тому що я знаю багатьох, і навіть роботи немає у колишніх полонених. І це твоя зима. Да. Зима після полону. Чого вони взагалі хотіли добитися цими катуваннями? Ну, ви знаєте, от я зрозуміла, що як людина, як науковець, як релігієзнавець, історик, філософ, я рефлексую. Рефлексую тим, щоб зрозуміти, навіщо відбувалися ці катування. З одного боку, це є патологія. Ну, я також задавав вам питання, ну, навіщо вам це? І деякі з них дійсно, можливо, відчувають певну насолоду. А з іншого боку, я розумію, що вони хотіли через твою фізику, своє фізичне тіло зламати твою гідність. Чому так? Тому що переважна більшість катують, це наші колишні
співгромадяни, які є зрадниками. А людина, яка зрадила, вона для неї важлива, що якщо зраджують всі, ламаються всі, то для нього це є певне виправдовування його позиції, його вибору. І я знаю, що там серед тих працівників, які потрапили до от МДБ, є і тих, хто працював колись в СБУ, тих, хто працював колись в МВС. І вони на початку війни їх також кидали до підвалів, вони залишалися родини, і у них був вибір. Вони також через щось подібне пройшли. І, скоріш за все, вони так чи інакше зрадили, або зламались, або ще якось почали обирати свій шлях в цій ситуації. І ти для них є певним вироком, якщо ти не ламаєшся. Розумієте, да? Це важливий психологічний момент. А далі це їм потрібно, це ж оперпрацівники катують, не слідчі, слідчі він фіксує, а це оперпрацівники. І для них також важливо відзвітувати, наприклад, якщо вони там зламали людину, да? Чи дійсно він шпигун, чи дійсно він диверсант, терорист, їх це не цікавить. Їм потрібно це написати. А для того, щоб написати, потрібно, щоб людина зізналась. Якщо вона не зізнається, посилюється катування, або певна провокація, або, наприклад, там, під час катувань мені в руки дало два циліндричних предмети і запитали, що це. Я зрозуміло не бачу, тому що мішок на голові, вони говорять, це гранати, які ми у вас не знайшли в квартирі, ви ж розумієте, да? І все, там відбитки є, тобто є справа. Вони можуть таким чином швидко завершити, да, і передати там вже певним іншим інстанціям. Тобто це такі декілька завдань, які вони вирішують. І вони розуміють, що переважна більшість тих, кого вони затримують, можливо, просто громадяни, просто має він позицію, там, проукраїнську позицію. Але ж оцей момент, що їм треба взагалі, як в будь-якій тоталітарній системі, важливо, щоб люди були одноманітні. Щоб у них була одна думка, да, щоб у них був один вибір, щоб була одна ідеологія. Якщо є вже дві ідеології, то для них, для тоталітарної системи, це така, я б сказав, скрутна ситуація. Їм треба мати одноманітність. Я так працюю в імперії, будь-які тоталітарні системи, щоб одна партія була. Там, щоб був один апарат. Вони створюють систему репресій. Система репресій – це не поодинокі випадки, це дійсно системний підхід, який, знову ж таки, приходить з Росії, з тим, щоб він там працює в Росії, залякування людей, да, тих, хто активно зачищають. Да, витісняють і знищують. Отак вони і працюють. Чиста НКВСівщина просто. Абсолютно правильно, тому що один під час катування так казав, один кричав, що це русський мір прийшов, а інший говорив, що ми є нащадками НКВС, МГБ, КГБ. А не от того вашого СБУ. Не. Тобто вони колишні для... СБУшники кажуть, ми є нащадками НКВС. Так. Тобто вони навіть відчувають від цього певну таку гордість. Чому? Тому що період НКВС – це така золота для них доба безкарності.
по-перше, і повернення тих репресивних методів, які вже практично не існували там навіть в 70-80-ті роки Радянського Союзу. Я там спілкуючись з нашими дисидентами, які відсиділи в 70-80-ті роки, і вони мені казали, що знаєте, чим ви відрізняєтеся від нас? Нас вже не катували. Розумієте? Катування – це 30-50 роки. І той самий сталінський період. От вони повертаються ментально в методах, повертаються саме до того періоду, коли вони мають таку тотальну владу над психікою людей, не тільки над свідомістю, тому що свідомість можна там спрятати, да? А тут вони саме на психіку людей, і оця система, яка там створилася, так зване МГБ, вони практично не підпорядковані там місцевої владі. Вони зразу виходять на Москву, на ФСБ. Тому вони відчувають свою силу, що ці маріонетки для них це не є там керівниками. 27 грудня і трохи перед тим, що ви пам'ятаєте з цього періоду? Пам'ятаю багато чого, тому що це знов новий період. Всі, хто там знаходиться, вони перебувають в очікуванні, тому що надія, вона повинна бути присутня, це тримає полонених, які знаходяться в таких умовах. Ти так чи інакше отримуєш ту чи іншу інформацію, що за тебе борються. Там, я знав, що за мене борються. Навіть коли я знаходився там разом з нашими політв'язнями в підвалах СІЗО, де ці камери смертників під час Радянського Союзу були або пожиттєво засуджених. Це абсолютно маленьке приміщення, де неможливо пересуватися, можна тільки сидіти або лежати, там дірка в підлозі і все. Або ти один знаходишся, або над тобою наварена ще одна ліжка, ще хтось. Все. І це повністю закритий такий режимний блок, і інформацію практично неможливо отримати. Але все ж таки через різні канали, через тих же карних злочинців приходила інформація, що там за мене є і флешмоби, і Славік Вакарчук, і Джамала, там, і Жадан, там піднімають голос, і стоять флешмоби, і світова спільнота, і мої там науковці піднімають голос в різних країнах. І Папа Римський писав листа до Путіна, і президент Чехії Земан їздив до Путіна, персонально просив його про моє звільнення. Тобто була боротьба. І тому це так чи інакше підтримує тебе в надії про звільнення. А 25 грудня, ввечері в колонії, там я перебував, прийшли оперпрацівники і інший лікар, щоб не перевірити стан твого здоров'я, щоб ти написав, що не маєш ніяких претензій до адміністрації колонії. Зрозуміло, вони говорять, навіщо, але ж це для тебе вже зрозуміло. І вранці 26-го везуть знову в СІЗО, там добу ми перебуваємо. І вже вранці 27-го нас на автозаках везуть на лінію, перед лінією розмежування, ще на території окупованій. Ми чекаємо, ми довго чекаємо, тому що автозаки вони маленькі, а нас набили велику кількість людей, і важко там було
а люди ж травмовані, у когось там паніка починається, тому не можна, вже кисить закінчується. Потім нас випустили з автозаків, і ми через деякий час ми бачимо, що з боку України заїжджають автобуси. Автобуси, їх везуть, тих, кого на обмін з країни, в автобуси комфортабельні, в умовах комфортабельних. І по списку нас починають вже викликати, ми сідаємо в автобуси і їдемо, їдемо вже на територію вільну від окупації. І бачимо перший український блокпост, перший синьо-жовтий прапор. Я дивлюсь на хлопців, у них сльози в очах. Це важко передати, тому що люди знаходились в таких умовах рік, два, три, саме за оцей колір, і це щось надзвичайне. Тобто переживання дуже сильне. І потім нас вже зустрічають на тому боці, там обігрів, ми трошки поїли. Потім на гвинтокрилах нас до Харкова, а потім вже там я виступив перед, мене попросили, Ірина Гришенко спитала, ви виступите? Ну, я виступив, сказав слова. Потім на літаках нас вже в Київ. І тут вночі ми бачимо, що нас чекають. Практично весь вечір і ніч чекають друзі, рідні. Скажіть, що ви отримали після повернення з полону? Я отримав свободу, і це головне, саме свободу. Я постійно підкреслюю, що для мене все ж таки є певна різниця між словом «воля» і «свобода». Воля – це суто більше до біологічного. Наприклад, пташка також з клітинці хоче вирватися на волю. Да? Або там з карними злочинцями я сидів, і вони чекали, коли їх випустять на волю. І коли я запитував їх, що будуть робити там, на волі, вони говорили, що практично те саме, що й робили. Тобто вони не виходили на свободу. Свобода має людський вимір. Людський вимір і сенсовий вимір. Що ми вносимо в цю волю, щоб вона стала свободою? Яке наповнення саме людського виміру повинно бути? Зрозуміло, яке? Відповідальність. І з твоєї свободи приходить і твоя відповідальність. Ти відповідальний за те, що навіть те, що ти потрапив туди, це також відповідальність твоя. Ти відповідальний за своїх рідних, близьких, які тебе чекали. І ти повинен щось робити, щоб вони не потерпали від тих негараздів, які випали на їх долю разом з твоїм полоном. Ну і взагалі 1,5 мільйона переселенців. Всі так чи інакше знаходяться, я б сказав, в такому дивному стані. Вони кинуті на призволяще. Вони виїхали, вони кинули все там і опинилися тут. Зрозуміло, що полонені, вони ще більш травмовані і потребують, зрозуміло, що потребують і медичної допомоги, і психологічної допомоги, і вирішення проблеми з житлом, і когось треба влаштувати на роботу, і так чи інакше супроводжувати певний час їх життя. Ну, як це, наприклад, і є в цивілізованих країнах, в тих ж Сполучених Штатах. Да? Люди, які там пройшли В'єтнам або Афган, ми знаємо, що до них певне є ставлення з тим, щоб їх реабілітувати, соціалізувати. У нас, на жаль, такого немає. Ти повертаєшся, і добре, що перший етап – це обстеження медичне, там, обстеження, не більше. А далі ти сам на сам живеш. Все закінчується. Да, там дали ці 100 тисяч, але ж ти повинен на них знімати квартиру.
ти повинен годувати, тому що це перший період. А на що їх вистачило, цієї допомоги в 100 тисяч? Ну, на що? На перші необхідні моменти, ви ж розумієте, да? Це житло, да, винаймати, це одяг, це, ну, побутові речі, абсолютно побутові. Елементарні. Елементарні, так. Да. Тому що у тебе ж у людей там немає там тарілки, кастрюлі. Це ж такі прості речі. І то ти ж так чи інакше тобі допомагають інші, або ти допомагаєш таким же полоненим, знаходиш для них можливість. Тобто один одному ми допомагаємо з тим, щоб людина не відчувала себе покинутою. На жаль, так, є, знову ж таки, періодично там подають на якісь виплати, але ж досі немає закону. Пакет є, він поданий в Верховну Раду, але ж там в цьому пакеті ще ми не знаємо, що там саме. Але ж вже восьмий рік закінчується. Да? І війни. Я хочу спитати, як вирішилось питання з вашим сином? Ну, дружина, він же залишався там практично добу одну. Їй повідомили, що я зник. І вона добу добиралася до Донецька із Києва. Ну, врятувала його, шукала мене, їй ж не говорили, вони ж не говорять, де знаходиться, невідомо де. І нарешті вона все ж таки добилася, де я знаходжусь. І вона змогла вивезти його, організувати цю автівку, ну вже, коли б вже по-теплому. Я чув, що у вас був сильний ПТСР після полону, і чи була у вас психологічна реабілітація якась? Ну, ви знаєте, я не скажу, що сильний, тому що я все ж таки людина більш-менш зріла. Як хтось сумно шуткує, що взагалі в полон треба потрапляти людям вже зрілим. Ну, це більш, я б сказав, витривала і психіка, і я все ж таки людина, яка практикуюча. Я знаю, як можна зрозуміти такий стан і як з нього можна виходити. Більш того, ти допомагаєш іншим також. І після повернення ніхто не пропонував ніякої допомоги. Це виключно самостійний шлях. Тобто ви зверталися до психотерапевтів, можливо? Ні. Я знаю, що деякі наші хлопці зверталися до, ну, для психологів, ви ж розумієте, да, що в нас ще в такому стані немає психотерапії, які працюють саме з такою травмою. Я в той час, коли повернувся, зустрічався з Уляною Супрун і говорив, чи є у вас взагалі в міністерстві от такий відділ, який працює з такою травмою. Ну, він сказав, що от зайдіть, там, він дала телефон, там, людина, яка повинна цим займатися. Я поспілкувався в міністерстві, ну, і зрозумів, що нічого немає. Тобто наша медицина досі не готова надати допомогу? Ну, так, ви ж розумієте, да, центр, який колись був після Афганістану, там десь Кончі-Заспі, начебто, він вже старий, і там практично немає нікого. Для того, щоб його, знову ж таки, щоб він став центром, потрібні фахівці. Хороший фахівець, ви розумієте, да, він дорогий фахівець. І потрібні певні кошти для того, щоб навіть залучити для такої роботи, і у держави такого немає. А їх потрібно буде багато? У нас війна не закінчується? Знаєш, не закінчується. Багато людей, які постраждали. Абсолютно ви праві. Абсолютно праві. Розкажіть, будь ласка, як потурбувалася про вас держава, крім того, що ви отримали разову допомогу, медобстеження? І все. І все. І все. А як ви вирішували проблему з житлом? Знімаємо.
Ми знімаємо коробку. Тобто від самого початку ви так, орендували так, якісь житловки? Так, так, безумовно, безумовно. Ну, ви знаєте, я з тих людей, які і не очікую, у мене все ж таки досвід великий. Я не очікую нічого від держави і не ставлю питання перед державою, розумію, в якому вона стані знаходиться, сама держава. І, скоріш, я беру відповідальність. І за себе, і за свою родину, і за інших також. І я не припиняю боротьбу за наших політв'язнів, тих, хто знаходиться на тих територіях, наскільки можливо допомагаю. Ну, тобто, це моя місія, мої сенси життя. І тому для мене, я б сказав, навіть з точки зору етичної, я не можу ставити питання перед державою. Ну, це моя внутрішня етика. Мені відомо, ви майже одразу отримали в Києві роботу. Так, це добре, тому що ну, я ж займаюся питанням релігієзнавства вже 45 років. І ми постійно співпрацювали з Інститутом філософії. Я член і голова був Донецької обласної організації Української асоціації релігієзнавців. Тобто це мої друзі, це мої колеги. І вже тільки літак приземлився, вже замдиректора, керівник відділення релігієзнавства Анатолій Миколаївич Колодний, він пішов до Патона вже 28-го. І Патон підписав зразу, да, виділив мені ставку в Інституті філософії. Ну, це, я б сказав, таки завдяки певним напрацюванням моїм до полону. Тому що вони боролися за мене, і всі науковці, філософи, релігієзнавці. І, ну, тобто я людина досить відома, і тому це якраз завдяки тому, що вже було напрацьовано. А багато людей так і не отримали, або роботу не отримали за фахом і знаходяться в такому, що ви ж розумієте, це додаткове психологічне навантаження. От я вчора приймав участь, польське посольство регулярно виділяє допомогу для наших полонених. І в Кримському домі була чергова роздача нашим родинам, тим, хто знаходиться там, тим, хто потребує. Вони знають, у них є, я б сказав, список людей, які потребують, і вони постійно з роками підтримують наших полонених. Польське посольство, польські друзі, я б сказав так. І це не є такий розкручений якийсь момент. Це така допомога, яка робиться досить тиха, але ж вона є. І вчора я був присутній, я отримав допомогу за одного нашого хлопця, з яким я сидів ще, він вже 5 років там знаходиться. Це так звані ясіневацькі диверсанти Богдан Ковальчук. Я за нього отримував цю допомогу і для того, щоб прислати його бабусі, яка тут знаходиться в Україні. Я з нею зв'язувався на тому тижні. Вона влітку принесла інфаркт, тому що переживає за онука. Потім вона їздила на акцію, знову ж таки, в Київ. І тут захворіла ковідом, перенесла ковід. Ну, тобто їй важко. І вони передали, я сказав від неї слова вдячності. І там зустрічав також наших, з ким я знаходився. Наприклад, там я сидів в одній камері, в цих камерах смертників з Валерієм Недосекіним. Там він був директором коледжу і викладав в інституті автомобільному. Він інтелігентна людина, розумна людина. Він не знайшов тут роботу. Він спочатку пішов на завод, зрозуміло, що це не його. Зараз він
займається тим, що викладає на курсах для майбутніх автомобілістів. Але це все одно ж не той рівень, зрозуміло. Да? Вся родина, вона переїхала сюди, також в таких умовах, хвороби. У нього там був діабет, і тут загострення є певні, знову ж таки, з хворобою. Тобто таких доль велика кількість. Таких історій багато, напевно, а ви з ними спілкуєтесь, чого насправді найбільше бракує цим людям? Ми не маємо статусу, да. Тому що немає відповідного закону. І бракує основних моментів, які, можливо, є такими важливими факторами спокійного життя. Це твоя домівка, тобто ти там, де живеш. Це робота, яка дає тобі можливість там, підтримувати родину. Да? І це якась допомога там, медична, психологічна. Тобто основні моменти, побутові моменти, життєві моменти. Що конкретно треба було би прописати в законі про статус колишніх полонених, як ви вважаєте? Ну тут мені важко, я ж не бачив його, як він там написаний. Да? Але ж оці моменти, де є прояв людяності, тому що вони всі є жертвами антилюдського ставлення. Вони психологічно, у них великий запит на справедливість і милосердя. Я постійно це підкреслюю, справедливість і милосердя, тому що ці два фактори надзвичайно важливі. Справедливість по відношенню до їх життя, до того, що їх катівники, прийняти закон про воєнних злочинців в травні місяці, а вже у нас грудень, а президент досі не підписав. Невідомо чому. Ніхто не може зрозуміти. Там 15 днів необхідно для того, щоб або вето, да, або якісь зауваження, нічого не було. Лежить закон. Він не діє. Тобто він прийнятий, але він не введений в дію. Це ж проблема справедливості. Безумовно. І те, що стосується милосердя, це якраз ці моменти, які дозволяють людині відчувати себе повноцінною, не на маргінезі, не за дужками, а саме бути частиною нормального людського життя. Вже можна було б, враховуючи стільки, враховуючи досвід, так скажемо, прописати основні соціальні моменти для наступних, скажімо так, людей. Так, я ще про це і говорю. Хтось, да. В принципі, береться, скажімо, колишні полонені, вони беруться взяти участь в таких законопроєктах? Або... Ні, ми ж відкриті для спілкування, безумовно, да. І пропонували, в нас же є і Міністерство тимчасово окупованих територій, яке ж за своїми функціями... Міністерство з вами спілкувалося з таких питань? Ні, не спілкувалося. А з кимось іншим? Ну, я знаю, що там є тільки при міністерстві так звана комісія, яка займається допомогою. Вони, люди подають там документи, і вони розглядають ці документи, виділяють якусь там допомогу матеріальну. Ну, і начебто все на цьому закінчується. Полонені звертаються, колишні полонені в це міністерство, щоб отримати справді допомогу? Чи... Да, я знаю, так? Що деякі звертаються, так. Да. Є допомога? Да, ну не всім, но тим, там також у них є своя система відбору. Але ж переважно більшості так отримують. Ну, але тим не менш роботу вони шукають самі. Да, безумовно, всі, да, всі житло інші, шукають да, самі. Так, так. Тобто глобально так. Все одно залишається. Ну, я навіть постійно нагадую, що для того, щоб держава змогла так чи інакше опікуватися, повинен бути реєстр людей, які пройшли через от, ті чи інші випробування у вигляді полону, там, захоплення і так далі. Тільки офіційно 3,5 тисячі пройшло, неофіційно більше 5 тисяч.
Да? Тому що були ж такі обміни приватні. І такий реєстр повинен бути. А його немає. Я не розумію. Скоріше за все, його немає. Тому що люди повинні нагадувати про себе. Вони приходять, наприклад, їм кажуть, у вас не вистачає документів. Яких документів? Ну, що ви були там в полоні? Ну, як? От довідка з СБУ. Цього недостатньо. Давайте ще. Тобто, ну, зрозуміло, що будь-яка бюрократія, ми розуміємо, да? Вона вимагає документації. Довідка від МГБ. Да. А кажуть, а всі документи, які приходять з тієї території, вони тут у нас не працюють. Було б смішніше, якби вони працювали, знаєте? Да. Взагалі у людей звільнених є відчуття, що їх держава кинула? Ви знаєте, це є відчуття у багатьох. І у людей, які там залишилися на цій території, головне центральне відчуття, тому що там же ж не всі прибічники там руського міра. Є люди, які звичайні громадяни, живуть своїм звичайним життям. Можливо, у них немає високих цінностей, там, ідеологічних і так далі. Але ж вони не очікували, що опиняться в такій ситуації. І їх головне відчуття – їх кинули, що держава їх кинула. От тих, хто став вимушеним переселенцями – 1,5 мільйона людей, біженців. Там вивезли декілька афганців, і для них створюються умови. Громадяни України, які вимушені були покинути свої домівки і знаходяться тут, да? І багато з них потерпає вже там 8-й рік. Пане Ігоре, чи сподіваєтесь ви колись повернутися в звільнений Донецьк? Ви знаєте, це сторінка життя, яка закрилася, безумовно. Щоб я зрозуміла, що для мене звільнення цих територій є таким важливим і психологічним, в тому числі, і ідейно-ціннісним також фактором. Ми звільнимо ці території. Не знаю, відомо коли, але ж вони будуть звільнені. Але повертатися, я можу приїхати, подивитися. Для мене головним є повернути свої книжки і прийти на могили своїх рідних, мати, батька, бабуся, брат, тому що вони там знайдуться відповідальність. Я старший залишився, а вони там знаходяться, могили. Це важливий момент, також ціннісний момент. Да, можливо, подивився би в очі тих, хто писав доноси. А тих, хто катував? Ну, тих, хто катував, я думаю, що їх кара попереду, а може вже і деяких вже ця кара відбулася. Цей період, він, я б сказав, переписав, дуже багато переписав з відчуття того Донецька. Люди, в першу чергу. Так. Дякую вам.